У Житомирській дитячій поліклініці на вулиці Святослава Рихтера в обідню пору утворилася величезна черга. Батьки намагаються записати свою дитину на прийом до лікаря. Проте не можуть цього зробити ані через електронний запис, ані через живу чергу. Треба пройти комісію в школу, а немає талонів до врачів. Ну, я шукала талони в інтернеті. Шукала на протязі 2 неділь, не можу знайти. Пішла до свого лікаря, вона каже, підійдіть в регістратуру, там вам дадуть талони. В регістратурі та сама ситуація. От сьогодні відкривається перший день, відкривається до лікарів, а талонів вже немає. Не в інтернеті, не тут. А ви попробуйте запишіться в електронний запис. Запис до лікаря недоступний. Все, я вимушена сюди піти, тому що мені дитині треба поставити штампик в школу. А ми вже місяць з дитиною ходимо, безполезно, не можна записатися. І як дитину в школу візьмуть? Скажуть, не візьмуть. Як давно це триває? Це триває постійно. Як тільки приходить комісія, так починається. Цих дітей мучить. Це і здівається і над дітьми, і над батьками. По всьому Житомиру, щоб записатися до лікаря і щоб прийняв. А ні, то ще платить гроші, щоб хочете швидко. Чому так сталося та що робити у такій ситуації, розповіла виконуюча обов'язки завідувача дитячої поліклініки Корольовського району комунального підприємства «Дитяча лікарня» Тетяна Парфенюк. Я не знаю, чому люди приходять записуватись. Зараз всі користуються інтернетом, мобільними телефонами, планшетами, комп'ютерами. Чому приходять записуватися, не знаю. Якщо, наприклад, люди віці пожилі, вони там не знають, як записатися, ну є діти, є внуки. Записатись можна в будь-який час, це не проблема. Ну, люди йдуть, я не знаю, можливо, так, як раніше йшли по сторінки поліклініку на запис. Можливо, десь іде збій системи, але це не від нас залежить. Ми вже писали листи, щоб доробили цю систему. І зараз багато лікарів у відпустці. Якщо там вони заходять в систему і хочуть записатись, написано запис відсутній, там є інша графа на інший день, інша запис. Вони мають просто нажатися інший запис і тоді висвічується на інші дні, на які години є запис до цього лікаря. Там все в системі є. Просто, можливо, не до кінця вони дороблюють цю систему. Побачили запис відсутній, а далі не дивляться, на які дні є запис.